Нікола Тесла – фізик, винахідник, інженер. Нікола Тесла народився 25 червня 1856 року в невеликому селі Сміляни на території нинішньої Хорватії в родині священика Сербської православної церкви. Незважаючи на бажання батька, щоб син пішов по його стопах, Нікола з дитинства мріяв стати інженером і займатися наукою. У 1882 році, після закінчення політехнічного інституту в Граці і Праського університету, вчений переїжджає в Париж і влаштовується на роботу у велику компанію. Через рік він збирає свій перший електромотор, а ще через рік знайомиться з Томасом Едісоном. На його запрошення вчений переїжджає в Нью-Йорк і отримує посаду інженера з ремонту електродвигунів і генераторів. Розбіжності між двома винахідниками призвели до того, що Тесла звільнився і заснував власну компанію. А в 1888 році продав 40 патентів на загальну суму в 1 мільйон доларів і нарешті зміг приділяти більше часу не роботі, а своїм дослідженням. У період до 1895 року Тесла експериментує в області магнітних полів і високих частот. У наступних роках учений проводить ряд експериментів в містечку Колорадо-Спрінгс, під час яких доводить можливість передачі електричного струму через землю. У 1900 році вчений винахідник повертається в Нью-Йорк і будує на гроші банкіра на прізвище Морган вежу для налагодження трансатлантичного зв'язку. Уже пізніше Тесла зізнається своєму покровителю, що його основним завданням було створення машини, здатної передавати електрику в будь-який куточок землі, а не система зв'язку. На початку 20-го століття Тесла отримав кілька патентів, створивши частотометр, електричний лічильник і багато інших винаходів. 1915 рік приніс біографію фізика номінацію на Нобелівську премію. Але закінчився його життєвий шлях трагічно. Від зламаних ребер після попадання під машину Нікола захворів на запалення легенів і помер 7 січня 1943 року.